Віктор Шайда, який є керівником цього колективу. Він наразі несе службу в 19-му стрілецькому батальйоні. Наші хмельничани, вони зараз на передовій лінії. На жаль, тиждень тому вони постраждали, серйозно постраждали від рук окупантів. Але, слава Богу, всі живі. Сьогоднішня акція – це на підтримку наших хлопців. Ми сподіваємося, що все буде в них добре. Ми лише трошечки їм допоможемо там легше вести бій. Жирують наші добровольці, кухри, баби і там. Визволяти братів українців, ворожі. Композиції звучать різні, і українські пісні патріотичні, і світова музика, і трошки джазу, і фанку трошки, і свінг, ну, різна музика.